Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я вам розкажу ціни на ринку гуртовому у Львові. Начну з зелені. Кріп 120, петрушка 100, порей 35, пероцибулі 150, салат від 30 до 60, редиска в пучках 18, селера 15, корінь петрушки пастернак 50. Бруселька була по 30-50 гривень, шпінат 50, кінза 110, дайкон від 25 до 40, ялта цибуля 100, геркулес, перець 65, огірок 68, баклажан 23, 20, 15, помідор 20-40, перець гіркий 70, білозерка перець 30-45, помідор асвон 35, зелені помідори 10-20, рожеві помідори 65, кабачок 40, амфора романеско 65, цвітна 60 і брокколі 75, молода по 20, савойка 25, пекінка 17. Картопля у нас 8,50, морква 8, буряк 8, гарбуз, ромашка 8 був, редиска 25 кілограм була і на кілограми. Редька чорна 15,20, синя капуста 25 гривень, цибуля 10. Синя цибуля і біла цибуля 40. Часник від 100 до 150. Роздріб був по 200. Цибуля тиканка 800. Капуста. Так, всім привіт. Продається капуста. Агресор. Поле 1,5 гектара. На полі 100 тонн. Кому цікаво, звертайтесь за номером телефона. Квасоля від 80 до 100. Груша 30-45, залежить яка, киргизька 30, ноябрьська 40-45. Абрикози пізні 65. Слива від 20 до 30, виноград від 35 до 40, молдова 40-45. Журавлина 140, яблука 8-10 і фундук 115 на гурт. Це такі ціни сьогодні у нас на гуртовому ринку. І я такі зараз питаю, які коштують у нас такі гарні дерева. Кісточкові 250, а яблунька і груша 150. Така ціна є. А малина по 40. На цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові! Україні перемоги, слава Збройним силам України, до побачення. Я сьогодні на ринку прийшовся по цінах, конкретно подивився, розказав, пишіть в коментарях, які ваші ціни, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і звичайно коментуйте. До побачення. А яблучка отакі показали, які у них яблучка росли, бачите?